Команда телеканалу «Контакт ЛТД» працює злагоджено для того, аби глядачі отримували якісний інформаційний продукт. Робочий день журналістів починається з перегляду новинних сайтів та кількох телефонних дзвінків. Кожного дня плануються відеозйомки, які відображають проблеми та досягнення Олександрії і району. Журналіст разом з оператором та водієм готові будь-якої миті виїхати на місце події, будь то дорожньо-транспортна пригода, пожежа чи мітинг. Опісля зйомки відзнятий матеріал монтується одним із Олександрів – оператором телеканалу «Контакт ЛТД». Коли сюжет готовий, його переглядає журналіст. А далі усі сюжети об'єднують у випуск новин. Творчий колектив телеканалу «Контакт ЛТД» створює телевізійні сюжети на теми політики, економіки, охорони здоров'я, культури, спорту та порушує соціальні проблеми олександрійців. А також колектив створює передачі та проводить творчі конкурси для юних олександрійців. Телеканал «Контакт ЛТД» пропонує рекламні послуги та запис вітань з різними святами. Злагоджена робота професіоналів від головного інженера і до технічних працівників дозволяє отримувати якісні послуги для всіх абонентів ТРК «Контакт ЛТД». Це 60 цікавих телеканалів хорошої якості. Колектив «Контакт ЛТД» буде продовжувати створювати якісний інформаційний продукт та забезпечувати олександрійців різноманітними телевізійними каналами, аби ви були завжди в курсі подій в Олександрії, області, Україні та світі.